красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають, вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І нащо зима та люта? Все вони питають. Он все поле сніг завіє, хоч не йде із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Ніж морозом поморозив всі на полі квіти, дай зима та не скінчиться. Нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти. Літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна, віточками вкриє.